плюс 40. Такої спеки в Європі не було дуже-дуже давно. Такого жаркого червня не засвідчили за всю історію метеоспостережень, тобто впродовж останніх 145 років. Паризька дітвора охолоджується в імпровізованих фонтанах, які влаштовують із пожежних гідрантів. А от британські учні досі ходять на заняття ще й у спідницях. Носити шорти забороняє шкільний статут, а в штанях дуже спекотно. Тож хлопці позичають спідниці в сестер і однокласниць і одягають їх. Дирекція проти такої форми не заперечує, оскільки вона затверджена офіційно. От тільки старшокласників змушують голити ноги і з волохатими до школи не пускають. У спідниці ноги не пітніють і приємно піддуває, хоча дещо незвично.